який він нещасний. Я вам офіційно говорю, що послухайте, фіксуйте. Ми написали звернення СБУ, ДБР, ми написали ці всі звернення, і вчора вже була комісія. Комісія працює. Як він отримав групу, він мені розказував, який він творив. Вибачте мені, але я не хочу обидати Ігоря Проценка. Да, є люди, які дійсно на групі інвалідності. Але є ті, що вийшли отут, теж депутати, які, коли отримали повістку, прийшли до нас на ліжко лікарняне, впав. Ну, такий здоровий чоловік, що не вистачає навіть ліжка. Я прийшов після розмови з ним, йому стало краще, він виписався. Він думав, що ми йому дамо теж ділий бюджет. Але сьогодні, коли я йшов сюди, ми прийшли сюди невеликим колективом підтримати Василя Васильовича. Але у нас, ви знаєте, кого ми зараз лікуємо. І ці хлопці казали, передайте спасибі Василю Васильовичу за те, що ми нагодовані, у нас тепло, у нас є медикаменти, як і всі. Але, каже, ми хочемо прийти теж сюди і подивитися в очі депутата, щоб вони воювали, вони завтра їдуть тут на нульову. Щоб вони поїхали разом з ними. Але хто з них поїде? Півкіли поїде. Півкіли, я скажу, що сюди. Із теплого одного крісла він хоче в інше пересісти. Так що, повірте мені, мені дуже стидно, що із депутатів одиниці прийшли, я скажу, що ті, які сказали, без проблем, ми придатні, все, якщо потрібно, ми завтра підемо. Оті, що вийшли, ті перші, які приходили, показували. Я не буду назвати прізвища і останні, але в мене це не такий великий секрет, на яких групах вони інвалідності. Шановні колеги, на 12-ту годину прошу всіх прибути в залу. Запрошуємо всіх депутатів і глянемо, хто прийде. Кому небайдужа доля наших військових, наших комунальних підприємств.